Він вважає себе великим занудою і певен, що занудство – це саме та риса, яка загострилася з віком. А віку йому 57. Народився він у Ленінграді, живе в Україні, працює художником-графіком і не збирається кидати ані країну, ані справу. Він – це Павло Маков. Один із свіжих проєктів називається «Межа». Це, як завжди, графіка і офорт, а ще інсталяція. На підлозі «Я-галереї» виросло щось на вигляд як сучасне місто, зведене із однакових бетонних блоків. Чим навіяні такі образи і про що сьогодні думає митець? Далі від першої особи. Мене дуже часто питають, чи мені не нудно це робити. Я не можу зрозуміти питання, тому що коли я роблю, мені дуже не нудно, мені приємно. І звідси ми можемо зробити такий висновок, що ті люди, які мене питають про це, вони, напевно, їх ступінь занудства набагато нижча, ніж моя. Розумію, тому що для мене, я не розумію, чому, де має бути нудно, я не можу зрозуміти. Мені це подобається, скажімо так. І відверто, я ж до цього свідомо прийшов в інституті, тому що я міг вчитися на живописному відділенні, але я поступав на графічне відділення. По живопису я вивчав в училищі. Зрозумівши свої деякі ліміти в сенсі живопису, я вирішив, що я ще хочу вивчити інші мови, тому що будь-яка технологія – це мова, скажімо так. Це прямим текстом можна сказати. Я ще люблю малювати, і зараз це дуже серйозним чином змінилося. Я дуже багато малюю в моїх роботах зверху того, що надруковано. На кожній зробіт, котрі тут висять, дуже багато малюнку зверху. Порівняйте картони, порівняйте і остаточний варіант, і ви побачите, і навіть картон так само, сам по собі, він же ж не був продуктом такого, що я знав, що він такий буде. Він став, склався таким чином, я щось хотів, я щось чогось намагався з'ясувати. Коли я щось з'ясував, я перейшов до великої роботи, він дуже мені був серйозним допомічником в моїй роботі. А потім з великої роботи сталося таке, що сталося, і ви бачите різницю. Щось є спільного, чогось спільного нема. Це дуже велика така помилка вважати, що митець спланував, а потім намалював. Малювання є процес опанування знанням. Кожна людина так чи інакше хоче опанувати якийсь рай тут на землі під час свого життя. І справа в тому, що ми всі з вами знаємо, що це утопічна ідея, але бажання постійно є. І оце дуже бажання, воно дуже серйозним чином відбувається в поведінці людей на оцих дачних своїх оцих шматочках, маленьких, невеличких шматочках землі. І оскільки в нас теж є такий участок, хоча ми свідомо рай там не будуємо, але нам там дуже гарно, між іншим, і жінці, і мені. Але в цілому це стало для мене таким прикладом, а оскільки рай пов'язаний з поняттям саду, оскільки я працюю постійно з садом, то це все отаким чином пов'язано. То мені було дуже цікаво, наскільки, скажімо, вдається людині під час його життя побудувати хоча б, скажімо, якийсь натяк на якийсь свій приватний рай. Да. Це така драма нашого життя. Тому це дуже цікаво. А також це дуже серйозно, ця робота, принаймні, дуже серйозно пов'язана з моїм відчуттям 10-го року, коли я зрозумів, що в країні вже чекати нема чого. Розумієте, після 10-го року, після того, як тоді змінилася влада, я зрозумів, що з цією владою вже чекати нема чого. За будь-яких умов, як би не було важко 90-х, все там була якийсь відбиток надії, розумієте, а тут вже і відбитку надії не сталося. Справа в тому, що все впирається в менталітети. Коли ти стикаєшся з цим менталітетом, а оскільки відчутно, що він дуже різний на різних куточках України, і здебільшого, скажімо, та ментальність Котнобора присутня в Радянському Союзові, а ця ментальність не ментальність побудови, це ментальність тільки. Ця вся ментальність, вона вся присвячена тому, щоб перш за все розламати, розумієте? Тому що на цьому це була така крига, на котрій був побудований Радянський Союз. Ми спершу зламаємо, будемо будувати, але будувати не вийшло. Я можу переїхати, але в цьому, ви знаєте, справа в тому, що за кордоном, я вже казав, тут своїх розумників вистачає. І там вони присвячені, тому що там мистецтво завжди пов'язано з менталітетом. З менталітетом навіть дуже часто воно пов'язано з дуже вузьким якимось регіональним менталітетом. От. А здебільше, скажімо, з менталітетом країни, з менталітетом мови, на котрій людина розмовляє. Це дуже важливо. Скажімо, як людина, я можу фізіологічно моє тіло переїхати, там жувати, їсти, пісяти, і все буде нормально, розумієте? Але
життя ж не для цього. Та межа це пов'язано, да, тому що навіть наша оця, от там, де я вам казав, оці 600, там до нас, ми знаходимося ще ближче, ніж Харків. Ми знаходимося за 12-14 кілометрів від кордону з Росією. І справа в тому, що вона не відчувалася такою межою до недавнього часу, але, на жаль, сталося так, що зараз це не просто межа, а межа, кору перетнути важко. Я навіть не вважаю за можливе для себе туди їхати. З темою межі дуже пов'язана оця тема поява в моїх роботах, в моїх садах бетонних блоків, з котрих складалися блокпости. Тому що з блокпостами ми стикнулися у Харкові безпосередньо. Вони стояли на навкруги всього міста. Оскільки я приймав, ну, в міру своєї можливості і участь у волонтерській праці, скажімо так, я приймав здебільше через знайомих, я передавав гроші, і якимось чином вони використовувались. От, або ми приймали участь в багатьох на той час. Проводилося багато аукціонів, скажімо, де продавалася наша робота, і гроші всі йшли туди. А наразі вони перебрали на себе майже головну тему. У мене вже вони є двох розмірів, і я планую ще зробити третій розмір. Я маю на увазі не бетонні, а графічні офортні блоки. Через те, що хочу робити велику кількість робіт, пов'язану з цим, тому що, дивлячись на фотографії з Східної України, де в людей дуже часто залишались просто фундаменти від їх осель, від їх домівок, в мене... А потім ці фундаментні блоки на блокпостах. Мені здається, що ми зараз стоїмо перед фундаментом або того будинку, що ми заклали, щоб побудувати далі, або перед фундаментом того будинку, що був зламаний, і у нас залишився тільки фундамент. Ми в тій ситуації, коли в нас перед нами фундамент будинку, а чи це закладене, чи це те, що залишилось, ми навіть не знаємо. Для мене дійсно в фундаменті дуже мало підґрунтя. Але воно є. Єдине, що ми з вами не маємо забувати, ми маємо зараз, ну це ж зараз наша країна, ну 25 років, це ж наша країна, правда? От ми і маємо 25 років, але ми 25 років не дуже щось там, ну не всі, хтось робив постійно. А здебільше по кишенях, розумієте, ну, а знову ж таки, це історична правда, подобається нам, не подобається нам, а ціла частка нашого життя.